завдяки пожежі ця вся фігня облетіла. Так каже про штукатурку радянської доби дослідник та краєзнавець Дмитро Полюхович. Вона показує, облетіла і відкрила давні розписи на стіні синагоги, що в селі Кузьмин Городоцької громади. Припускає, це залишки сховища Сувоїв Тори. На івриті його називають Арон А-Кодеш. Але як реліквія для євреїв, це дуже значне місце, тому що залишки і цілих Арон Кодешів, ну цілих Арон Кодешів збереглися, які здається, в Сатанові і в Шаргороді. Ковчег святині, священа арка, показує краєзнавець на всю стіну молитовного залу. В синагозі немає даху. Дверні опалубки і віконні рами обгорілі. Пожежа, каже дослідник, сталася 5 років тому. Згоріла вона випадково, сміття було повно. Ну, як за всі закинуті будинки, тут було звалище. І тут місцеві дітки палили траву. Каже, пожежа відкрила фрагменти декору Арон А-Кодешу, одного із найсвятіших місць у синагозі. Його розташовували на підвищенні зі сходами. Якщо в ранніх синагогах Арон Кодеш був в сторону Єрусалима, то в пізніх синагогах, починаючи від 18 століття до нашого часу, це східна стіна, на сторону сонця. І от тут бачимо залишки, такий червоний колір, бачите? Тут була шафа, можливо, немає інформації, що це була кам'яна. І ці Арон Кодеші, зазвичай, були дуже гарно декоровані. На жаль, їх фактично не збереглося. Повністю збережений Арон Кодеш ми бачимо в Сатанові. Це 18 століття, дуже гарне барокове різьблення, камінь. Залишки Арон Кодеша, хай тут дуже вони жалюгідні, тут ми бачимо всього кілька рослинних орнаментів, обосна частина закрита, треба розчищати. Але для, скажімо, для іудаїки, тобто науки про єврейську спадщину, це є велике відкриття, тому що їх менше десятка в Україні. Достовірної інформації про цю синагогу обмаль, каже дослідник. Відомо лише, що збудована на початку 30-х років 19-го століття. Поряд будинок місцевої жительки Віри. Тут, розповідає, жили ще її батьки. І в той час Кузьмин значною мірою заселяли євреї. Тут взагалі не тільки синагога, то всі ті будинки, то все кругом жили євреї. Отут во домі, тут во хата. І так здовж. А вже війну, вже після війни, то вже лишилося, що всього двоє чоловіка, то всіх. Ну, вона була діюча до війни, вже після війни то вже синагога не діюча, вже тако там закинули. А що було після війни? Спочатку був якийсь склад від магазинів, потім пекарню робили, переоцінений магазин. А потім закинули його так, все, і воно так, вже знаєте, як вже пішов розвод. За словами Дмитра Полюховича, виявили стіну Арон А-Кодеш у межах проєкту «Могили предків». Некрополі, кладовище і пам'ятники досліджували разом із відділом культури Городоцької громади. Краєзнавець каже, це друге сховище для Сувоїв Тори, знайдене на Хмельниччині. Зацікавились знахідкою представники об'єднаної єврейської общини. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.